Зазвичай англійським гвардійцям заборонено говорити. Але ж мені так хочеться запросити вас в паб-ресторан Union Jack. Ходімо знайомитись. Однією з складових успіху пабу Union Jack є різноманітність пива. Тут 19 сортів розливного пива. Від українського, бельгійського до справжнього ірландського. Тільки тут, в нашому місті, можна скуштувати справжній ірландський Guinness. Це король серед пива. Відповідно, і подається він з особливими почестями. Привіт! Друзі, знайомтесь, це шеф-кухар паб-ресторану Union Jack Любов. І ви обіцяли щось приготувати з пивом Guinness, і тому я не з порожніми руками. Сьогодні я приготовлю для вас шоколадні панкейки Guinness, які ми будемо подавати з шоколадним сиропом Guinness, який ми приготуємо теж на основі пива Guinness. Також ми оформимо наше блюдо збитими сливками, карамелізованим беконом. Это очень старый рецепт, он был придуман в Ирландии, был посвящен Дню Патрика, и по сей день готовят по этому рецепту. Дуже хочу скуштувати, тому не заважатиму вам. В мене окрема страва знайомства з Union Jack. Що таке Union Jack? Це прапор Об'єднаного Королівства. Так і цей паб-ресторан об'єднує в собі кращі традиції англійських, шотландських, ірландських та уельських пабів. Для приготовлення шоколадного теста Guinness нам необхідні такі інгредієнти. Какао, мука, сахар, соль, розрихлитель для теста і сода на кончике ножа. Смешуємо сухі інгредієнти. Теперь смешаем влажные ингредиенты. Для этого нам необходимо яйцо, растительное масло и, конечно же, пиво Guinness. Соединяем две массы. Да, наше тесто готово. Идем выпекать наши панкейки. Цю та набагато більше інших смачних страв ви зможете скуштувати на другому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 25 лютого у парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Я прийшов подивитися, як смажаться наші панкейки, тому що дивитися є на що. Не на сам процес, а на чому готуються вони. Це Vario Cooking Center від фірми Раціональ. До речі, єдиний в нашому місті. Це незамінний помічник для кухаря. На ньому можна робити все. Від панкейків для цієї машини це просто до нічної варки. Уявіть собі. В Union Jack настільки витриманий британський стиль, що подейкують, якщо англійця телепортувати сюди, він навіть не зрозуміє, що поїхав з Англії. І це не тільки через інтер'єр, а й через англомовний персонал. Та й меню тут є англійською мовою. Ну от, наші панкейки готові. Будемо оформляти блюдо. Для цього ми перемажемо слегка наші панкейки взбитими сливками. Вверх мы будем оформлять чипсами из бекона. Сейчас мы будем поливать наше блюдо шоколадным сиропом Guinness. Наши шоколадные панкейки Guinness с шоколадным сиропом Guinness готовы. Приятного всем аппетита! Для любителів затишного відпочинку без сторонніх очей в Union Jack передбачена окрема зала. Переходимо до дегустації. Описати українськими словами ірландську страву неможливо. Добре, що ірландці вигадали слово «divinely». А найпрекрасніше те, що відсьогодні і ви можете скуштувати шоколадні панкейки Guinness. Адже відтепер ця страва в меню паб-ресторану Union Jack. Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест» – смакуй найкраще!